Що ж, друзі, на моєму уявному годиннику вже час розпочинати цю лекцію. Читаю сьогодні без маски через те, що у залі зараз нуль людей. Насправді в цій лекції дуже складна, ну і не те, щоб трагічна історія, але історія мого її написання. А потім я її написав фактично на початку березня минулого року, так, саме перед тим першим локдауном, не мав змоги її довгий час прочитати. Потім прочитав її перед живою аудиторією, прочитав, а потім зрозумів, що звук записався дуже жахливо. Відповідно, я думав, що все, цей матеріал втрачено, тому що актуальність, ну, зараз вже взагалі тут 2021 рік, а у мене нові види 2019 року. Але разом з тим мене просили прочитати цю лекцію онлайн, що я роблю це зараз для однієї школи. А окрім того, запис я змонтую для YouTube-каналу. Саме тому пропоную без зайвих слів починати. Перед нами топ-25 видів рослин, описаних 2019 року. Насправді у нас досить багато лекцій, які присвячені новим видам організмів, які були описані минулого року. Ну, тепер, вибачте, поза минулого року, але разом з тим, якщо вам сподобається ця лекція, то невдовзі буде лекція, яка буде стосуватися нових видів 2020 року. Все залежить від ваших переглядів, ваших вподобань і ваших, звісно, коментарів. Пропоную говорити. Насправді, кожного року описується приблизно 2000 нових видів квіткових рослин. Це лише квіткових, ми тут не будемо брати ні папоротей, ні плавунів сьогодні не буде, ні мохоподібних, і тим більше не буде грибів, тому що вони взагалі не рослини. Ну і загалом потрішки зростає ось ця цифра усіх видів покритонасінних, тобто я ще колись розповідав, що їх від 280 до 300 тисяч. Зараз можна говорити, що їх понад 369 тисяч. Загалом, скільки їх насправді, це цифра, довкола якої точаться різноманітні дебати. Наша лекція буде сьогодні складатися із кількох історій. І перша історія називається «Підсніжник з Фейсбуку». І вона справді пов'язана з відкриттям підсніжника шляхом аналізу фотографій у стрітці новин. Саме тому, якщо ви часом займаєтесь таким заняттям, як перегляд стрічки новин, ви можете сказати: так, я шукаю новий вид, в чому справа, я не витрачаю свій час даремно. Відкриття нових видів по фотографіям стає звичною справою у наші сучасні фейсбучно-твіттерні часи. Щось подібне сталося із новим видом підсніжника із північно-західної Туреччини. Ну і так, насправді, більше нових видів відкривають насправді то в Твіттері, тому що там якась концентрація науковців, які полюбляють ділитися своїми даними і часто знаходять щось цікаве у твітах своїх колег. Про одну тварину описану з Твіттера я теж розповідав нещодавно на своєму YouTube-каналі, ну, як нещодавно, знову ж таки, рік тому, але для мене це ще в цій геологічній ері, саме тому нещодавно. З чого все почалося? Турецький педіатр Ілдіз Конка завантажив фото своїх вихідних у це химерне породження розуму Марка Цукерберга у Фейсбук. Серед світлин було й зображення підсніжника. Український вчений Дмитро Зубов з Інституту генетичної та регенеративної медицини Національної академії медичних наук України помітив, що зображення на світлині рослини дуже дивні. Два дослідники разом відвідали місце, де була й зроблена ця фотографія, та відшукали там невеликі популяції виду. Вони зібрали зразок та передали його співробітнику ботанічного саду Кью Аарону Девісу. Відповідно до даних морфології, а також згідно до особливостей життєвого циклу, було описано новий вид, який отримав назву Галантус бурсанус. На честь бурси території Туреччини, на якій і було зроблено відкриття нового виду. Привертає увагу дивний час цвітіння цих рослин. Осінь. Ну, зрозуміло, більшість підсніжників ми очікуємо, щоб вони квітли навесні. Але існує ряд підсніжників, які є такими білими воронами серед білих квітів підсніжників.
Окрім того, під час цвітіння на поверхню виринає лише квітконос з дуже запашними квітами. Листки з прокаченою здатністю до інтроверства з'являються лише після плодоношення. На жаль, нововідкритий підсніжник знаходиться під загрозою зникнення через привабливість рослини, видобуток мармуру в регіоні та розширення площі сільськогосподарських угідь. Історія друга – рослина із водоспаду. Новий відкритий вид був названий Inverso dicrea cucotamba. Ця рослина була знайдена на річці Бафінг у Гвінеї, Західна Африка, і більше ніде не знайдена. Новий вид належить до родини Podostemacea, їх ще називають як орхідеї водоспаду, хоч із орхідеями у них лише такий незвичний зовнішній вигляд. Це трави з високим вмістом каучуку, які виростають десь до 20 см заввишки. Нововідкрита рослина і була названа на честь водоспаду, у якому була знайдена. Ось так виглядає ця локація. Очікується, що нововідкритий вид глобально зникне, коли наступного року тут розпочнеться будівництво запланованого гідроелектричного проекту. Гідроелектричні проекти дуже сильно втручаються у екосистеми, сповільнення течії річок, підняття їхнього рівня часто призводить до того, що не знаходиться місце для аборигенних рослин, які зростали у цьому регіоні і в цих оселищах. Проекти гідроенергетики, як правило, націлені на водоспади, і через це кілька видів цієї родини вимерли вже, але, щоправда, в інших частинах Африки. Разом з іншими видами цієї родини рослин, вони відомі тим, що вони є їстівними, але також повідомляється про лікувальні властивості, одначе вони зараз ростають у такій кількості, що ми можемо думати лише про їхнє збереження, а аж ніяк про господарське використання. Зараз можна говорити лише про виявлення, про збор. Зараз можна говорити лише про збори насіння цієї рослин і по можливості під формування банку насіння, яким можна буде відновлювати популяції цього виду у сприятливих для цього регіонах, тому що науковці підозрюють, що класичне місцезнаходження невдовзі буде знищено. Історія третя. Нові барлерії. Хто такі барлерії? Ну, насправді, це рід, який налічує 285 видів, але вважається, що ще 40-50 видів до цього часу не є описаними. Це палеотропічний рід із найбільшим різноманіттям у тропічній та південній Африці. Загалом рід названий на честь домініканського ченця, ботаніка та мандрівника Жака Барельє. У цьому році в тропічній Африці було знайдено 10 нових видів бралерій, і вони були описані як нові для науки. Два з цих видів прокласифіковані як які мають декоративне значення і які можуть бути використані що у озелененні, так і у привабленні фотографів, туристів, яким захочеться подивитися на ці неймовірні рослини. Загалом всі вони були знайдені в Анголі, ну а ось ці два види – Барлерія десертікола і Барлерія намба – описані як нові для науки. Барлерія десертікола, тобто Барлерія пустельна, описана справді з прибережної пустелі Наміб, де є теж багато всього цікавого. Вперше цей вид був зібраний 160 років тому дослідником Фрідріхом Вельвічієм. Так, це той самий Фрідріх, який причетний до роду Вельвічія, от того роду неймовірних голонасінних, чи ж то пагнетових, якщо говорити вуще, того дерева, яке майже повністю занурює свій стовбур у пісок, на поверхні піску якого знаходиться два листка, які з часом січуться. Ну і повторно вид був знайдений у 2017 році американською вченою Ерін Трип. Додатковий зразок нарешті дав змогу описати цей вид, тому що старий зразок – це добре, але було б чудово більше порівняльного матеріалу. Ось новий порівняльний матеріал і був знайдений. А Барлерія намба розшукано зовсім недавно, коли рослини відшукав Девід Гойдер на раніше недослідженій горі Намба, яка й дала назву новому виду барлерій. Історія четверта. Рослини з вулкану.
Ні, не з того вулкану, справді. Перед нами локація, де був знайдений новий вид – костулярія кадеті. Це багаторічна трав'яниста рослина, яка росте на узліссях вулканів на острові Реюньйон в Індійському океані. Острів Реюньйон знаковий з ботанічної точки зору. Саме на цьому острові було відкритий спосіб самозапилення ванілі. Але сьогодні в нас мова не про це. Сьогодні ось про цей вид із родини осокових. Перша знахідка його теж давня, не така давня, як у попередніх барлерій, але ця знахідка була зроблена в 1965 році. Знову ж таки, для опису нового виду був потрібний новий матеріал, і офіційний опис зробили лише у 2019 році. Ну, осока якось та й дочекалася того, що її нарешті визнають для науки як новий вид. Перший запис про цей вид зробив ботанік Кадет у 1965 році, і на його етикетці була написана наступна примітка – костулярія СП, потрібні додаткові матеріали. Тобто він вперше звернув увагу на те, що це щось окреме. І довелося, щоправда, почекати трішки багато часу для того, щоб ці потрібні додаткові матеріали таки були знайдені. Терезій Кадет – що це за людина? Це ботанік з Реюньйону, який спеціалізувався на рослинності Маскаренських островів. Він викладав біологію рослин в університеті Ле Реюньйон і був одним з головних авторів «Флори де Маскарейнес». Цей вид, зрозуміло, був названий на його честь, так часто буває, автора першого збору вшановують описом нового виду, якщо він уже не має змоги описати це. А Терезій Кадет не мав змоги цього вже описати, тому що він помер у 1987 році. Але тепер на його шану названий новий вид, щоправда, теж він класифікується як зникаючий, оскільки він обмежений єдиним середовищем існування, що піддає його ризику внаслідок вулканічної діяльності, яка активна в цьому регіону, можливим пожежам, а також змінам клімату. Рослина виявилась вразливою перед дією цих факторів. Історія п'ята, гладіолусова. Ну, щоправда, напевно, правильно говорити Косарикова, тому що українською рід гладіолус називається косарики, разом з тим одомашнені. Косарики ми часто кличемо латинською калькою гладіолуси. Ну, косарики чи гладіолуси, але ось така неймовірна квітка, неймовірна рослина була відкрита у 2019 році. Її знайшли та описали під назвою гладіолус Марія, що росте на столоподібній горі у місті Кунункан. Це на території Гвінеї. Загалом вчений ботанічного саду Кью Ксандер Вандербургт виявив, що косарик із яскраво-помаранчевою квіткою, який обмежений в поширенні двома горами у цій області. І ці гори є одним із останніх ландшафтів, які не зазнають впливу людей. Насправді, в ботанічному саду Кью працює група, яка цілеспрямовано шукає нові види рослин. І вона часто якраз керується в своїй діяльності тим, що на Google мапах, за даними інших дослідників, розшукує ті території, які ще мало зазнали впливу людини і мало досліджені з ботанічної точки зору, і саме там проводять вони дослідження і таким чином знаходять багато всього цікавого. Загалом, ось так виглядає зростання косарика у природному оселищі. Тут він зростає в місцях, які виникають, де невідомі пожежі, у розрідженому рослинному покриві. Ксандер вирішив назвати цю прекрасну, унікальну квітку на честь своєї дружини Марії Альварес Агіре. Ну, її фотографію я не знайшов, а от фотографія Ксандера, от ви її бачите. І також на карті ви бачите єдине місце зростання цієї рослини у світі, що, зрозуміло, говорить про її рідкісність. Ось так виглядає це єдине місце знаходження, така столоподібна малодоступна гора, яка, на щастя, ще не зазнала впливу людини. Історія шоста. Чудова сімка. Чудова сімка, тому що
2019 році був відкритий новий вид рослин, який налічує аж цілих 7 екземплярів. Це новий вид, який називається Місхогіне Індії. Це 20-метрове дерево з родини Анонові, і воно є одним із найрідкісніших дерев у світі зараз. Ну, зрозуміло, при чисельності 7 особин, то конкурентів мало. Але конкуренти є, тому що є види рослин, які відомі аж цілим одним екземпляром. Такий вид був відкритий вже, наприклад, 2020 року, але про нього в іншій лекції. Вид був названий першовідкривачами Джорджем Гослінгом та Енді Маршалом на честь танзанійського ботаніка Ідді Раджабу. Ну, це фотографія із експедиції у регіоні, де був знайдений новий вид. Рослина була віднесена до роду Місхогіне, який раніше був відомий лише для території Центральної Африки, але тепер він трішки цей рід розширив свій ареал шляхом відкриття нового представника. Сам рід описаний був ще в 1952 році, і початково він налічував аж один вид, у 2018 році два. Ну, тепер ця компанія трішки збільшилася, але, щоправда, видом із ризиком зникнення. Як і в багатьох африканських родах рослин, для цього виду нічого не відомо про те, хто його запилює, що там у нього з розповсюдженням, чи є спеціальні розповсюджувачі, що там з фітохімією, які біологічно активні сполуки є в цій рослині. Усе це буде предметом подальших досліджень. Поки що вид лише описали. Місхогіне Індії. Плоди цієї рослини невідомі. Це дерево висотою до 20 метрів. Зростає це дерево у Танзанії на горі Узамбара. Так, це саме та гора, з якої описані так звані узумбарські фіалки або самполії. Зростає цей вид у первинних лісах. Відомі два оселища. Зараз відомо лише 7 дерев, як я вже сказав. Ну і зрозуміло, що ці 7 дерев знаходяться під значною загрозою через загрозу від рубання та інвазій інших видів у ці території. Це фактор ризику, який може призвести до зникнення цих видів. Ну, зокрема, на це вказують автори дослідження. Історія сьома. Історія сьома – 11 видів дерев та кущів із ант. Минулого року в андських лісах Південної Америки було виявлено 11 нових видів дерев та чагарників. Усі вони були описані у одній статті. Усі належать до роду фрезієра. Загалом ці нові дерева можуть мати багато варіантів використання. Відомо, що деякі види роду виробляють сполуки, які можуть мати медичну або біохімічну цінність. Інші види також пропонуються як декоративні через їхні привабливі глянцеві, по-різному скульптуровані листя. Тобто будь-які смаки озеленювачів можуть бути потішені. Хто для дерева солітера, хто для бордюрного. На будь-який смак. І все це 11 нововідкритих видів. Загалом нові види обмежені порівняно невеликою територіями. Це гірські та хмарні ліси у Південній Америці, в Болівії, Еквадорі та Перу. На жаль, усі 11 цих видів були оцінені як загрожувані зникненням, головним чином через їх невелике розповсюдження, рідкісність та зростаюче руйнування середовища існування у регіоні. Ну, новоописані види були названі Фрезеєра Алата, Фрезеєра Кроатії, Фрезеєра Квадорензіс, Фрезеєра Голондрінензіс, Фрезеєра Мантегудаї, Фрезеєра Нії, Фрезеєра Перуана і так далі. Історія 8 – загадкова рослина, тому що попри те, що її відкрили, про неї от теж мало що відомо. Певний час взагалі я навіть фотографію цієї рослини знайти не міг. Наступна рослина – це своєрідна загадка. Належить вона до роду Сіфокраніон. Цей таксон оліготипний, тобто до його складу належить всього кілька видів. Всі вони є затятими любителями субтропічного Китаю, М'янми, Індії та В'єтнаму. Я, Чен та його колеги нещодавно описали нового представника у межах цього роду і назвали його Сіфокраніон флавідум. Таку назву він отримав через жовтий колір своїх пелюсток. Дані польових
нових досліджень науковці підкріпили морфологічним аналізом та дослідженнями ДНК за двома ядерними рибосомальними регіонами та шістьма пластидними. Висновок простий – це справді новий вид. Він відрізняється опушеним стеблом з пурпуровими плямами, більшим розміром чашечки та жовтим віночком, що відрізняє його від інших видів роду. Вид настільки таємничий, що мені навіть не вдалося розшукати оригінальну статтю з описом та знайти фото нормальної якості. Стаття з закритим доступом нічого не вдієш, хоча тут можна було б написати авторам, але разом з тим, заради одного-двох слайдів, не хочеться турбувати заклопотаних ботаніків. Якби я займався систематикою цього роду, то, звісно, б довелось би стукати до них у гості. Історія 9. Пошук плодів. Ця історія стосується рослини, яка називається Тернстремія гвінензіс. Це новий вид, який також був знайдений у хмарних лісах Гвінеї у Західній Африці. Колектив дослідників під керівництвом Мартіна Чіка, якого ще часто називають ботанічним індіаною Джонсом, відшукав новий для науки вид. Мартін Чік відомий своїми авантюрними експедиціями в найвіддаленіші куточки світу. Він насправді займається природоохоронною діяльністю також, оскільки він часто знаходить ті види, які потребують невідкладної охорони. У нього траплялись такі ситуації, що йому прострелювали коліно представники місцевого криміналітету, які дуже не хотіли створення природозаповідних територій у місцях їхньої юрисдикції. Мартін Чік – справжній спеціаліст пошуку нових видів, у нього блискуча інтуїція, і часто він передбачає наявність ботанічних новинок просто по Google Maps. Жодного шарлатанства чи екстрасенсорики, просто глибокий аналіз інформації. У листопаді 2017 року три автори статті, опублікованому в журналі «Вілденовія», брали участь в ботанічній експедиції з метою виявлення найважливіших територій для збереження рослин у Гвінеї. Вони мандрували в лісовому заповіднику Куунукан, найбільшому залишку лісу, що зберігся в регіоні Фоуті-Джалон. Серед зібраних зразків гербарія був один, який явно належав до роду Тернстремія, але віднести його до якогось відомого виду, за наявними даними, було неможливо. Найближча точка зростання представника роду Тернстремія від цього місця, де був знайдений зразок, це 2400 кілометрів, тобто нічогенька така дез'юнкція, тобто розрив ареалу. Додаткові зразки з плодами були зібрані під час наступного року в наступній польовій експедиції. Усі потрібні пазли для опису нового виду були на руках, і новий вид був описаний у 2019 році. Новий вид назвали Тернстремія гвінензіс на честь країни зростання. Це, знову ж таки, як і в попередніх випадках, це дуже рідкісний вид, який зібраний лише на одній горі, незважаючи на цілеспрямовані пошуки в інших горах протягом 3 років. Тому тут уже не скажеш, що ви там, ботаніки, говорите рідкісний, бо відвідали одну точку і вважаєте, що рідкісний. Ні, обстежуєте. Шукали спеціально, нічого не знайшли. Історія 10. Рослина цукерка. Ну, вона цукерка через своє забарвлення, перш за все, яке нагадує забарвлення ось такого типу льодяників. Загалом на півночі Нової Гвінеї був виявлений вражаючий новий вид – циртандра віттата. Циртандра – це рід, який мало досліджений і у якому знаходять, ну, фактично щороку просто купу-купу нових видів на різноманітних островах. У лекції, яка стосувалась 2018 року, наприклад, там, здається, цілих з десяток нових видів, про них я говорив, всі були описані, здається, з єдиного острова Сулавесі, ну, тому розуміємо, що насправді тут ще багато-багато відкриттів чекають на нас. Циртандра – це величезний рід, який нараховує до 800 видів, серед них причому є трави, ліани, кущі і навіть невеликі дерева. Загалом переважна більшість їх трапляється у Південно-Східній Азії, центр видового різноманіття є Нова Гвінея та Філіппіни, ну а тут можна побачити місце зростання виду циртандра віттата, який позначений ось таким чорним кружечком.
Минулого року науковці описали новий вид цього роду просто де, не у Південно-Східній Азії, а просто в Королівському ботанічному саду у Единбурзі. Ну, справа в тому, що живці цієї рослини були зібрані на території Нової Гвінеї, але вони були зібрані в такому стані, що було незрозуміло, що це за вид, і тому його посадили в ботанічному саду, і лише коли рослини таки зацвіли і дали, і показали свої генеративні органи, які важливими систематичними ознаками, то і було прийнято рішення описувати новий вид. Він отримав назву Certandra vittata, це кущ до 1 метра заввишки. Квітує він яскраво-рожево-біло-смугастою квіткою, яку складно відрізнити від цукерки. З неї згодом утворюються плоди, які належать до типу плодів ягоди, і їх з радістю поширюють горлиці та голуби. Історія 11. Марзденія. Чарівний рід Марзденія із родини Кутрові, апоцинація. До цієї родини, наприклад, належить ваточник сирійський, інвазивна рослина. Цей рід був описаний ботаніком Робертом Броуном у 1810 році. У своїй назві він вшанував секретаря Адміралтейства Великобританії Вільяма Марздена, який вперше зібрав зразок представника цього роду і передав його ботаніку, тому ботанікам. І саме тому, якщо ви збираєте зразки нових родів, щось не знаєте, передавайте ботанікам, цілком можливо, на вашу честь назвуть цілий новий рід. Нові роди зараз описують, ще правда, рідко, але все одно ще описують, тому, можливо, у вас все попереду. Рід налічує приблизно 100 видів, які отаборились переважно в тропіках та субтропіках Азії, Африки та Америки. Ну і 29 серпня 2019 року до переліку марзденій долучився ще один вид. Ян Хан Тан та його колеги з Академії наук Китаю знайшли цей вид ще в 2016 році під час польових робіт у регіоні Мотуо. Віднайдена рослина не вписувалась в ознаки інших видів роду, тому довелося описувати новий вид. Що вдієш? Та-дам! І от ми його маємо. Марзденія ярлунгзанбуензіс. Для такого майстрова вимови довгих слів, як я, ця назва справді суцільний жах, але вона вшановує в собі великий каньйон Ярлунзанбо. Якщо у вас ті ж проблеми з вимовою, можете користуватися зручною тривіальною назвою. Ось вона. Знайдено цю дерев'янисту ліану було на узліссі субтропічного вічно-зеленого лісу на висоті 1800-2100 метрів над рівнем моря. Поза типовим місцезростанням, знову ж таки, ця рослина знайдена не була, що, знову ж таки, вказує на її рідкісність. А тепер 12-та історія – орхідейна. Орхідеї – це одна з найчисельніших родин у світі. Скоріше за все, вона знаходиться на 2-му місці за чисельністю, а, можливо, і ділить просто цю позицію з родиною айстрових. Загалом вчені ще сперечаються. Сперечаються, бо до повної інвентаризації видів рослин на нашій планеті ще дуже-дуже довго. Ось такі справи. Загалом, новий вид був описаний у роді Еулофія, який включає в себе зараз приблизно 216 орхідей. Більшість з них наземні, а кілька навіть виявилися мікогетеротрофами, тобто нахлібниками, які отримують поживні речовини від грибів, і їм, здається, навіть не соромно через це. Представники Еулофія мають центр видового різноманіття в Африці, трапляються на Мадагаскарі, у Центральній та Тропічній Азії, Океанії та Австралії. Дехто з цих орхідей любить сухі степи, дехто узбережжя, а ряд видів є затятими любителями тропічних лісів. Тобто ми бачимо, що в роді є такий широкий екологічний розподіл. Деякі роди загалом займають вузькі екологічні ніші, де всі види люблять щось одне, один тип оселищ. Тут ми бачимо якраз велику радіацію, тобто поширення саме по різних екологічних умовах. На широких просторах індонезійського архіпелагу трапляється 9 видів цього роду, з яких найчастіше трапляється вид Еулофія нуда, Еулофія гола. Його особини іноді видавались ботанікам представниками нових видів. І так було описано цілу низку таксонів, які згодом були скинуті з трону визнання у пекло синонімії. Один з таких видів – Еулофія біколор, який був описаний 1859 році ботаніком Блюмом за зборами з острова Тімор.
гор. Через 63 роки Сміт опублікував опис особливих рослин з чарівного острова Сулавезі, які видались йому окремою формою цього виду, яку він описав як Еулофія біколор, варієтет селебіка. Зразки, які мав Сміт, суттєво відрізнялися від типових. На жаль, Еулофія біколор виявилась нелегітимною назвою. Ще пак, просто пан Делзел за 8 років до Блюме уже описав рослину під такою назвою із Західної Індії. Відповідно, назви Еулофія біколор Блюме та Еулофія біколор варієтет целебіка Сміт не можна використовувати, і один з можливих кроків – запроторити їх у чисельну братську могилу синонімів Еулофія нуда. Але з цим категорично не згодний Дестаріо Метузала з ботанічного саду Перводадді в Індонезії. Свою думку він висловив 2 вересня у статті у журналі «Фітотакса». Він запропонував для рослин, що мають суттєві відмінності в будові квітки, від Еулофія нуда нову назву «Еулофія лагаліго». Видовий епітет – це відсилочка до поетичного тексту 14 століття «Лагаліго», який був створений мешканцями південного Сулавезі. Що ж, не буду приховувати, це чудовий вибір для ім'я. Історія 13-та – імбирна. Ну, імбир постійно приваблює до себе не лише ботаніків, а й журналістів, тому що імбир всі знають, багато хто любить. І тому, коли відкривають нові види в цьому роді, то, як правило, до цього прикута увага трішки більше, ніж завжди. Пряна новина. З терен Індії було описано новий вид імбиру. Діліп Рой та його колеги з Botanical Survey of India тихо й мирно досліджували собі флору штату Нагаленд. І відкрили ось це. Нікого вони не чіпали, аж у стінистому місці наткнулися на популяцію таємничого імбиру. Науковці взяли шматочки кореневищ з собою та дочекались цвітіння цієї загадкової рослини. За всією сукупністю ознак, будови коренів, а особливо суцвіття, стало зрозумілим, так терпіти далі не можна, треба описувати новий вид. Зробили це вони у випуску журнала The Thailand Natural History Museum Journal, віснику Таїландського науково-природничого музею. Тепер ми маємо новий вид – Зінзібер Перенензе, імбир. Імбир Перененський отримав свою видову назву від району, в якому він був зібраний. Власне, поки що знайдена популяція є єдиною відомою. Цей красень має відбірні 70 см зросту. Звісно, поряд з культивованим імбирем, нововідкритий вид має перспективи до використання в медицині та кулінарії, але лише після детальних досліджень та введення в культуру, звісно. Історія 14-та – деревна орхідея. Знову нове відкриття у межах родини. Нова орхідея названа була Псевдерія Самарана. Псевдерія загалом – це рід з 2 десятків орхідей, які зростають у Новій Гвінеї, Мікронезії, на Соломонових островах та Фіджі. Цей таксон описали в Новій Гвінеї, яка є центром різноманіття роду, адже там зосереджено 15 його представників. Жерелін Менензе з Філіппінського інституту біологічних наук та Джеймс Куте з Австралії без афіліації до жодної наукової установи нещодавно зробили свій вклад у перепис представників псевдерія. Нововідкритий вид відрізняється від найближчих родичів меншою кількістю квіток соцвіттів, вущою губою, а це нижній найбільший листок освітлене орхідеї, та її циліндричним краєм. Окрім того, знайдені відмінності в будові листків та формі приквіток. Псевдерія Самарана – це енергійний дереволаз, що лізе вгору по деревам, які зростають на вапнякових відшаруваннях муніципалітету Паранас у Філіппінах. Насправді, поки відоме аж ціле одне місце знаходження цього виду, але для вас це вже точно не має бути сюрпризом, тому що майже кожен вид, про який я сьогодні говорю, має таку особливість. Острів Самар і дав назву цьому виду орхідеї. Дуже круто, що єдиний відомий прихисток рослини – це насправді національний парк Острів Самар, який ще є за сумісництвом найбільшою природоохоронною територією країни. І тому це один із факторів, який йде в скарбничку збереження виду, тому що так у нього справді більше шансів на збереження. Не те, щоб це розвіює всі подбоювання щодо його існування, адже популяція малочисельна, за оцінками авторів, це 20-30 особин. Але, знову ж таки, цей факт вселяє надію.
Це перша вказівка самобутнього роду псевдерія для Філіппін. Історія 15 мікогетеротрофна. І ви, можливо, впізнали цю рослину. Про неї я говорю часто в різних місцях. Але, знову ж таки, якщо не впізнали, це рід тісмія. Рід справді мікогетеротрофів, який харчується за допомогою грибів, який присмоктується до гів і споживає поживні речовини. Тісмія – це справді славетний рід мікогетеротрофів, у якого немає хлорофілу в складі і який володіє ось таким енергетичним вампіризмом справді, тому що цупить у гриба його поживні речовини. За останні роки тісмій відкривається більше і більше. Видів кількість тісмій на 2018 рік становила вже 85 видів. І це результат спеціальних досліджень, які були проведені у останній час. Команда науковців під керівництвом Мартіна Данчика з Чехії, це один із провідних дослідників тісмій, описала ще одного представника із Сараваку. Це малазійська частина Борнео. Назвали його тісмія мінутіссіма, тісмія найменша. Ну і справді своїми гігантськими габаритами 2,5-5 см її точно не назвеш найбільшою тісмією. Хоча вона і теж далеко і не найменша, тому що тут назва тісмія найменша стосується саме її квіток, а не самої рослини. У Сараваці рослина знайдена у трьох локалітетах, деякі з них розташовані на відстані 700 кілометрів один від одного. Це досить таки нетипово для тісмії. Чому нетипово? Тому що більшість тісмій от справді відомі з єдиного місцезнаходження або з кількох зближених місцезнаходжень. Для них характерний чітко визначений ендемізм, і тому досить дивно, що одна та сама рослина, один той самий вид, був знайдений в різних місцях. Це не зовсім вузьколокальні ендеміки, як ми звикли про них думати. Дані молекулярки підтримують самостійність виду та навіть вказують на значну відмінність від окремленої популяції. Серед тісмій вже були випадки, коли те, що визнавали за один вид на різних островах, виявилось двома різними видами, і тому ми ще подивимось, що там буде із тісмія мінутіссіма. Очевидно, потрібні додаткові дослідження, але знову ж таки, дуже мало тісмій фіксують багато разів. Часто знайшли тісмію, описали як новий вид, а потім її довгий час не бачать або взагалі не зустрічають, тому що це мініатюрний вид, його справді важкувато розшукати. Історія 17-та. Хлібнодеревна. Хто такі арктокарпуси? Це насправді рід Арктокарпус містить понад 70 видів дерев з тропіків та субтропіків Старого світу. Серед них є кілька урожайних та перспективних для культивування видів, які, однак, поки мало використовуються в практиці сільського господарства. Найвідоміші види – це Арктокарпус альтіліс, хлібне дерево, та джекфрут Арктокарпус гетерофілус. Це два найвідоміші види, які іноді можна, в принципі, купити в Україні, інші, вибачте, ні. Арктокарпуси мають центр видового різноманіття на острові Борнео, але Таїланд та В'єтнам також не пасуть задніх. І минулого року саме з цих двох країн було описано два нові види роду. Двійки рулять, тут якось забагато двійки в цій історії. Отже, ви бачите два нові види – Arctocarpus rubrosoccatus та Arctocarpus montanus. Arctocarpus rubrosoccatus – загалом, якщо перекладати назву цього виду, то це буде Arctocarpus червоно... шкарпетковий. Все через те, що науковці з команди Еліота Гарднера їм нагадали суцвіття пару шкарпеток. Ну, якщо у вас велика уява, можливо, і вам нагадають. Це дерево висотою до 40 метрів, яке трапляється лише в Таїланді і зустрічається у низинних вічно-зелених лісах. Arctocarpus montanus – це другий вид описаний, Arctocarpus гірський. Видовий епітет він заробив через зростання у гірському оселищі. Це дерево досягає 30 метрів та трапляється в В'єтнамі, де видирається в гори на висоти 800-1600 метрів над рівнем моря. Ну і насправді тут фактично вся інформація про ці два види стосовно навіть їхніх плодів, стосовно інших ознак, що там по запиленню, по поширенню плодів, інформації немає. Історія 18-та. Хижа.
І саме тому обережно приберіть від екранів малолітніх комах та й мікроскопічних ракоподібних теж, адже сьогодні ми поговоримо про хижі рослини. Так, саме цих геніїв здебільшого мирного царства організмів, які на додаток до звичної малоцікавої дієти автотрофного живлення споживають ласощі у вигляді тварин. Знову ця глюкоза на вечерю? Давайте вже замовимо доставку мух нарешті. Не всі хижі рослини мають зубаті пащі, як у венереної мухоловки. Деякі настільки маскують свою м'ясоїдну натуру, що її достеменно довели лише в 90-х роках минулого століття. Хоча, якщо чесно, то підозри про це були ще у Чарльза Дарвіна у своїй славетній праці про комахоїдні рослини. Маленькі та тендітні генлісеї – це не гроза району, не пірання потічка, не жах, що з мухобійкою летить на крилах ночі. Але тим не менше пальця до рота їм не клади, особливо, якщо цей палець майже мікроскопічний. Ну, звісно, у мікроскопічних істот не особливо то з пальцями, але добре. Минулого року було описано нову рослину з генлісеєвого братства – генлісея хокінгі. Розшукали її в національному парку Серра де Канастра на теренах Бразилії, поблизу вологих місцин тропічної савани і розташована домівка цього виду. Ось ви її можете побачити. Назвали рослину на честь Стівена Хокінга, видатного англійського фізика та космолога, чий життєвий шлях може бути символом незламності не лише для науковців, а й всіх людей. Тендітна генлісея має фіолетові квіт, дрібні ніжно-зелені рослини, під якими ховається страшне. Білі мотузкоподібні структури пришвартовують корабель хижої рослини до гавані субстрату. Окрім прикріплення до субстрату, на ризофілах формуються особливі щілини, які намагаються впіймати одноклітинних тварин. Пастка працює, наче турнікет в метро. Найпростіший організм поволі сунеться крізь нього, лагідні волоски нахилені в напрямку його руху та допомагають проникнути в порожнину ризофілу. Якщо одноклітинна істота раптом захоче вийти з цієї пастки назад, то назад її вже ніхто не випустить, адже волоски настовбурчені проти її руху. Потяг далі не їде, станція кінцева. Пухирці з травними соками й забезпечать для генлісеї мікроскопічний бенкет. Ну, від такої рослини хижака перейдемо до бульбофіліума. І це знову ж таки орхідеї на зв'язку. Історія 19-та. Бульбофілум – один з найбільших родів серед покритонасінних рослин. 2200 видів – це вам не смішки. Трапляються ці орхідеї в тропічних та субтропічних регіонах Азії, Африки та Південної Америки. Зростають такі рослини і на острові Папуа. Це найбільший тропічний острів у світі. На ньому зафіксовано 2869 видів орхідей. Чималенька кількість. У флорі України щось на кшталт трьох десятків видів орхідей, а тут на одному острові 2869. А якщо дізнатися, що абсолютна більшість із цих 2869 видів є ендеміки, тобто трапляються лише на цьому острові і часто лише в ізольованих місцезростаннях, то взагалі дах зносить від такого бірізноманіття цього острова. Команда науковців під керівництвом Дон Лін Лін з Інституту ботаніки Китайської академії наук під час дослідження західної частини Папуа розшукали ще одного раніше неописаного представника у роді бульбофілум. Його назвали на честь місцезростання Бульбофілум папуензе, Бульбофілум папуаський. Від найближчих родичів Бульбофілум тортуозум та Бульбофілум москарензіс він відрізняється будовою лусочок, які вкривають його несправжню бульбу, а також ознаками будови квітки. Рослина є епіфітом та була знайдена у широколистяному вічнозеленому гірському лісі. Історія 20-та. Агавна. Ну, тут ви бачите не нововідкриту агаву, а агаву текільну, та, яка використовується для виготовлення відомого напою, але загалом рід агава, а особливо в секції гетереканта, часто пропонують використовувати для цілі класифікації риси будови квіток. Але насправді багато ботаніків вважає, що такі параметри мало для цього придатні через консерватизм їхньої еволюції в роді. Особливо на фоні таких поліморфних ознак, як будова листків, прилистків та структури суцвіть. У жовтні 2004 року Грег Стар з Університету Аризони знайшов на вапнякових оголеннях місцевості Оахаса дивну агаву.
цієї місцини ще не був зафіксований жодний представник агав із групи гетероканта. І тому, звісно, це така невеличка локальна цікавинка. Шотландський ботанік Томас МакДугал насправді вже бродив по цій території. Шотландця занесло сюди у 1961 році, і він навіть зібрав цю агаву, але обмежився лише визначенням дороду агава, тому що до виду визначити не зміг. Тому Грег Стар провів ще кілька експедицій для збору даних про будову неописаної агави та опублікував протолог нового виду під назвою «Агава кальцифіла». Ціфіла, де видова назва позначає кальцієлюбність цієї рослини. Ну, любить вона вапняки, що тут вдієш? Ну, і вимахала під стелю вона саме на вапняках. Суцвіття агави справді може досягати до висоти 2 метри 60 сантиметрів і квітнути від січня до квітня, бо, знову ж таки, цей вид відомий тим, що зростає в Мексиці. І, знову ж таки, цей вид відомий лише з єдиного вапнякового відчарування у Мексиці. Історія 21. Море хвилівникується раз. Рід хвилівник Арістолохія налічує понад 550 видів, які поширені переважно в тропіках та субтропіках, хоча й в помірній зоні трішечки цього добра можна зустріти. На території Києва можна зустріти, наприклад, вид Арістолохія клематітіс, який зростає в заплавних лісах, іноді на заплавних луках можна зустріти досить цікавий вид, але тропічні представники часто ще й вражають помпезністю своїх квіток. У середині 2019 року під час польових досліджень карстових оселищ регіону Юнань в Китаї Жілін Дао з Китайської академії наук та його колеги зібрали невідомого представника цього роду. Ретельне дослідження цього зразка показало необхідність опису нового виду. Зустрічайте дерев'янисту ліану наймення Арістолохія венчаненсіс, яким саме цієї назви вона вшановує найближче до класичного місця зростання місто Веншань. Науковці відшукали дві субпопуляції та загалом 6 особин Арістолохія венчаненсіс, які зростали під тінистим наметом вічно-зеленого широколистяного лісу. Окрім того, паростки цього виду відшукали й на території міста Веншань. Там вона зростала неподалік місцевої аптеки, де її вирощували разом із іншими хвилівниками заради використання у традиційній китайській медицині. Але ви знаєте, що це використання насправді трішечки не дуже безпечне, тому що арістолохієва кислота у складі хвилівників насправді володіє нефротоксичністю і здатністю накопичувати в нирках. Ця історія, вона насправді була виявлена у європейців, коли почалась тільки мода страшенна на традиційну китайську медицину, і особливо в контексті використання препаратів для схуднення. Була спеціальна клініка у Бельгії, де використовували саме препарати на основі арістолохії, і потім виявилося, що пацієнтки цієї клініки великий спалах був випадків раку нирок. І як потім з'ясувалось, причиною була арістолохія. Історія 22. Чорнобегонієва. Ну, бегонії – це просто неймовірні рослини, неймовірні за різноманіттям перш за все своїх листків, особливо, коли вони мають ось таке забарвлення. Чорних бегоній насправді описано не те, щоб супербагато видів, але досить таки багато. Загалом, ось так виглядають типові бегонії, не всі теж мають такі пишні квітки, є і поскромніше, але разом з тим цей рід пантропічний, тобто трапляється в тропіках і Старого, і Нового світу, налічує 1944 види, що дозволяє йому входити в чільну шістку видів найбільших родів квіткових рослин. Так, справжній рід молодець. Найбільше бегоній трапляється в Азії, понад 1000 видів, з них приблизно 200 в Індонезії, з Калімантану їх відомо 12, а це говорить скоріше не про те, що їх тут так мало, а про те, що вони тут поганенько досліджені. Ось яку кралю пропустили, ну, зрозуміло, з одного боку, таке забарвлення допомагає у тінистому лісі ще й маскуватися. Заворожуюча рослина з темно-оливковими та й майже чорними листками росла собі анонімом на заході Калімантану, але будь-якій таємниці з часом настає кінець. Власне, спочатку її помітили та ввели в культуру, а лише потім описали. Трапляється часом і так.
Новий вид отримав назву «Begonia downheatum», де видовий епітет є латинізованим індонезійським словом, який перекладається як «чорнолиста». Зростає новий представник бегонієвих у лонганових прибережних низинних лісах. Відомий вид з єдиного місцезнаходження, тобто поки має статус вузьколокального ендеміка. Відомо 4 субпопуляції, це дуже мало для такого ласого шматочка, для мисливців на рідкісні рослини, яких, на жаль, забагато працює на теренах Індонезії, тому що там багато рослин, які є бажаними у будь-якій колекції, але часто колекціонери не гребують темними методами і збирають такі темні бегонії. Ну і це справді не єдина бегонія із темного боку сили. Темна бегонія, напевно, найвідоміша – це бегонія Дарта Вердіана, названа на честь персонажа Дарта Вейдера. Описана вона була, здається, чи в 2004 році, тут можу помилятися, але, ну, а можливо, в 2012 році, але певний час тому. Історія 23-я бентешна. Ця історія розповідає про першого посла Данії в Таїланді Гуннара Сейнденфандена, який наголошував на необхідності створення колекції живих орхідей ще в середині 50-х років. Він разом з Темом Смітінандом з Королівського лісового департаменту в Бангкоку здійснив серію експедицій по всьому Таїланду та поступово створив найбільшу в світі колекцію тайських орхідей. От що буває, коли робота дипломата для тебе лише хобі, а справжня твоя пристрасть – це збирання орхідей. Ну, насправді, нічого не хочу сказати про дипломатичні здібності, тому, можливо, скоріш за все, він встигав на обох фронтах. Спочатку жива колекція зберігалась на території посольства, але близько 1959 року її перевезли до ботанічного саду Копенгагенського університету, де вона продовжувала постійно зростати аж до останньої експедиції Сейденфандена в 1983 року. Ну, вона насправді й далі продовжила зростати, тому що друзі Сейденфандена надсилали йому орхідеї і поповнювали його колекції. Сейденфанден чекав, поки орхідеї заквітнуть, а потім створював ще й спиртову колекцію, зберігаючи зразки у 70-відсотковому етанолі. На момент його смерті в 2001 році це зібрання складало 11 тисяч флаконів і було передано з маєтку Сейденфандена до гербарію Сі, нині це частина природничого музею Данії. Ця колекція представляє важливий ресурс для таксономічних та флористичних досліджень тропічних азійських орхідей загалом та для дослідження тайських орхідей, зокрема. Наразі відбувається якраз повна ревізія флори тайських орхідей. У рамках проєкту «Флора Таїланду» вийшло вже 2 із 6 запланованих томів, які присвячені орхідеям, і 3 наступні знаходяться на стадії розробки. 5-й том буде містити виняткову інформацію про 170 видів роду дендробіум. Якраз переглядаючи матеріал по цьому роду в колекції Сейденфандена, Орпорн Фуехлай натрапив на 6 заспиртованих зразків, які явно належали до одного й того ж виду, але не відповідали жодному раніше описаному виду дендробіумів. Видно, що Сейденфанден був здивований цими зразками, оскільки на етикетках можна спостерігати 3 найменування різних видів. Часто ці підписи супроводжуються знаками запитання або приписами, такими як «ймовірно». Тут Сейденфанден думав, що це, можливо, дендробіум фібріатум, а можливо, дендробіум гібсоні, а можливо, й дендробіум гризеум. Взагалі не зрозуміло, що це за дендробіум було для Сейденфандена. Але, як виявилось, до жодного з цих видів віднести зразки не є можливим, і тому не дивно, що Сейденфанден не зміг класифікувати їх, йому треба було описувати новий вид. Насправді про цей вид і тепер мало відомо. Навіть кореневої системи цього виду автори статті не бачили, тому що це був заспиртований зразок. Ні життєва форма, ні оселища, ні висоти, на яких був зібраний, зразок у статті не вказані. Зазначається, що в умовах Таїланду вид квітне в квітні, а в умовах данських теплиць – від квітня до червня. Відомі 2 точки місця зростання нового виду на північному сході Таїланду, вони досить близькі до кордону з Лаосом, тому, ймовірно, цей вид можна буде знайти і в Лаосі, тому що не думаю, що кордон є важливою перепоною для орхідеї, особливо із її легколетючим насінням. Історія 24-та – магнолія перевідкривальна. Загалом вона стосується ось цього чудового виду магнолія Діксона, магнолія Діксоні. Вона була відкрита в Еквадорі ще 1969 році. Ну і фактично це не буде опис нового виду, це буде
перевідкриття нового виду, тому що цей вид кудись зник. Більше ніж півстоліття її ніхто не бачив. Ну, здається, як можна загубити цілісіньке собі дерево. Але насправді за сучасних темпів вирубування лісів у багатьох країнах це простіше простого. Проте, на щастя, в 2017 році співробітники Тесоро Ескундідо Резерв, приватного заповідника, що зберігає 2000 гектарів первинних лісів, відшукали тут таки магнолію Діксона. Це дерево висотою до 38 метрів, з діаметром стовбура до 70 сантиметрів. Її плоди круглі, важать 800 грам кожен. Вона є ендеміком еквадорської провінції Есмеральдас. Названий вид на честь ботаніка та лісівника Роберта Діксона, який свого часу першим зібрав та передав ці дані про цей вид науковцям. Проте після 50 років невідомості вид знову потрапив в поле зору науковців. Все почалося з того, що на семінарі з пророщування магнолій, організованому в листопаді 2017 року, директору заповідника Соро Ескондідо Резерве Кітлалі Морелос Кхарезо показали дивне фото плода магнолії. От якийсь невизначений кулястий плід, і вона звернула на нього увагу. Один із авторів статті 2019 року Фітотаксі відразу запідозрив, що це та славетна та оксиморонно маловідома магнолія Діксоні. Відразу після семінару ботаніки заповідника гайнули в дорогу та підтвердили існування в їхньому заповідному лісі втраченої магнолії. Спочатку вони відшукали всього 5 дерев, але ретельніші дослідження дали змогу шукати ще й 150 проростків цього виду. Ботаніки зібрали трішки плодів і виростили 180 проростків уже в культури, їх згодом повернули в природне оселище. Науковці також засікли двох птахів – Міархіс туберкуліфер та Тетіра семіфакіта, які підступно пожирали соковиті частини плоду магнолії. Також для дослідників виявилось сюрпризом, що деревина магнолії дуже важка. Адже раніше повідомлялося, що її деревину використовували місцеві жителі для побудови каноє, але вона така важка, що не зрозуміло, а це якісь будуть підводні каноє чи що. Що ж тепер головне, що за магнолією Діксона ведеться ретельне спостереження науковців, і скоро все більше таємниць цього загадкового виду будуть розгадані. Краще хай зникають таємниці, ніж сам новий вид. Ну, не новий. Новий старий вид. Історія майже фінальна, дивовижна. Ще одна дивоягідка була знайдена, і це представник роду сінцепалум. До цього роду належить 35 видів з дерев та кущів, які зростають в тропічній Африці, але відомі вони ще під назвою чудо або дивоягідки. Чому так? Тому що плоди сінцепалум трохи солодкі на смак, але їхня головна чеснота в іншому. У надрах своїх насіння сховищ вони містять сполуку під назвою міракулін, яка блокує смакові рецепти. За нейтральної кислотності речовина інактивує рецептори кислого та гіркого, а за низького рівня pH, через прийом, наприклад, кислих продуктів, міракулін стає здатним активувати рецептори солодкого. Тобто ви будете їсти щось вкрай кисле, а вам воно буде видаватися вкрай солодким. Дія плодів триває 1-2 години, якщо впродовж цього часу хоч лимони лаймами заїдати, то вони видаватимуться дуже солодкі на смак. Певний час міракулін використовували як підсолоджувач у продуктах, який робив їх справді солодкими, але не збільшував калорійність. Але не все те мед, що й ложкою. Коли цей білок почали розглядати як харчову добавку, адитив, то контролюючі органи почали вимагати досліджень безпечності цього продукту. Це значно зменшило ентузіазм до використання чудо-ягід. У 2000-х роках представники роду сінцепалум були дуже популярні в США, адже ввійшло в практику влаштовувати кулінарні експерименти з поїдання плодів та різноманітних страв, які після вимкнення ряду рецепторів смакували дуже незвично. Особливо, якщо це були там гострі соуси, цитруси і тому подібне. Тепер же ми знаємо ще одну рослину з міракуліном – сінцепалум чимані-мані. Відшукали цей вид в низинних тропічних лісах гір Чимамані на узбережжі Мозамбіку та Зімбабве в Африці. На честь гір вид і отримав свою назву. Це невелике дерево, заввишки всього 4 метри, з блискучими вічно-зеленими листями. Коли гілочки ламаються, починає витікати молочний сік. Новий вид був оцінений як зникаючий, оскільки відомо, що він існує лише в 3 місцях, кожному з яких загрожує вирубка лісів. І тут навіть міракулін не підсолодить стан збереженості лісів та рештків дикої природи на нашій планеті.
І історія бонусна, грибна. Цей організм не входить до переліку топ-25 рослин, які відкрили в 2019 році, виключно через те, що це ніяка не рослина, це гриб. Але гриб дуже цікавий. Минулого року описали новий рід та вид гриба. Ну, теж мені дивина, скажете ви. Але пікантності та смаку грибної мівіни відкриттю надає той факт, що гриб уже понад 400 років використовують в Китаї як лікарський, а ідентифікація його до виду хибила пострілами у молоко. Те, що раніше було відомо як інгредієнт Джуон Хонджин, тепер офіційно називається Рубросхірайя бамбуза. Родом він з провінції Юньнянь на південному заході Китаю. Тут гриб нахабно паразитує на бамбуку та конвертує вкрадені поживні речовини у рожеві кульки своїх плодових тіл. У традиційній китайській медицині цей гриб використовували для лікування артриту та судом у дітей. Науковий інтерес ці гриби викликали завдяки відкриттю нових сполук, відомі як гіпокриліни. Для них відома світлоіндукована протипухлинна, протигрибкова, противірусна та антимікробна активність. Цей інгредієнт традиційно вважали грибом, який називали гіпокрела бамбуза, але якраз молекулярні дослідження та морфологічні дані показали, що стався невеликий мікологічний ой. Упс. До роду гіпокрела цим рожевим кулям, як до Києва, на 4 гіфах свого міцелію. Тому з підвалин молекулярки та порівняльної морфології, під спонуканням біохімії та медицини, постав новий вид – руброширая бамбуза. Що ж все з цим видом стало на свої місця? Насправді це остання історія, яку хотів вам розповісти в рамках цієї лекції. Якщо у вас є будь-які питання стосовно цього виду, ви можете задати їх у коментарях. Якщо у вас є питання стосовно будь-яких інших видів теж, якщо ви хочете побачити лекцію про нові види, які були описані у 2020 році, то напишіть уже про це. Ну і до зустрічі, зустрінемось зовсім скоро.